Петро Порошенко та Віктор Медведчук. Як можна охарактеризувати їхні стосунки? Адже саме Медведчук, як незмінний ключовий представник інтересів Володимира Путіна в Україні, стояв біля витоків проросійського сепаратизму в Україні. А президент Порошенко, як верховний головнокомандувач, направляє на схід армію захищати українські землі та відвоювати захоплені міста та села. Тож публічно вони щонайменше політичні опоненти, якщо не вороги. А не публічно. Брудна українська політика бачила багато найнесподіваніших колаборацій. Але ця на фоні Революції Гідності, війни на Сході та анексії Росією Криму виглядає особливо цинічно. Розслідування Михайла Ткача. У листопад 2013 року президент України Віктор Янукович мав підписати угоду про асоціацію з ЄС. За рік до того рух Віктора Медведчука «Український вибір» почав тур містами на сході та півдні країни. «Український вибір» просував вибір російський, економічне об'єднання з Росією, братерство, народовладдя, референдум. А ще залякував Європейським Союзом. Серпень 2013 року. Ялта, Крим. И это близко и естественно для нас, для страны славянской. Близко и естественно для наших коренных духовных и моральных ценностей. Листопад 2013 року. Місто Харків. Украина может принять решение, которое, как уже неоднократно мы заявляли, будет решающим за все 22 года независимости нашей страны. Червень 2013 року. Місто Донецьк. У нас пока есть выбор. Но если будет подписано соглашение об ассоциации, выбора у нас уже не будет. Ни экономического, ни политического, ни духовно-культурного. Вересень 2013 року. Місто Луганськ. Россия здесь вокруг, можно сказать. И в Луганской области, как нигде, на Украине ощущается пульс, так сказать, и ритм нашего и торгово-экономического, и социального, и гуманитарного, и духовного единства. У листопаді 2013 року Віктор Янукович різко змінює зовнішньополітичний курс країни, не підписує договір про асоціацію з Європейським Союзом. В Україні починаються масові протести, які закінчуються втечею Януковича і його команди до Росії. Після зміни влади в Україні Росія анексує Крим. Там під дулами автоматів відбувається так званий референдум. До влади приходить Петро Порошенко. Він називає Росію ворогом, обіцяє швидко виграти війну та здобути безвіз. На сході країни сепаратисти за допомогою російських військ починають захоплювати владу. Усі ці події відбуваються немов за заповітами Медведчука. У Донецьку, Луганську та Харкові очільниками проросійських угруповань стають саме учасники конференції «Українського вибору». Це Арсен Клінчаєв, Клинчаев Арсен Степанович. Павло Губарєв, Мандат – это поднятая рука. Євген Жилін. Вот, мешки несите, мы сделаем там крепость. Постійний гість круглих столів «Українського вибору» радник президента Росії Сергій Глазьєв. За версією СБУ керував діями цих формувань. Ребята, которые на улице, чтобы их они своих представителей делегировали туда, вот это исполнительство. Я все понял. У 2014 році Медведчук потрапив під санкції США за підтримку дій Росії. А от українські спецслужби ані тоді, ані зараз не цікавляться проросійською риторикою Віктора Медведчука та діяльністю його громадської організації. Навіть навпаки. Схоже, саме завдяки українській спецслужбі Віктора Володимировича призначають до гуманітарної підгрупи на перемовинах у Мінську. А у Києві кум Путіна фактично стає неформальним послом РФ та одним з головних комунікаторів між двома країнами та між двома президентами. Є так звана гуманітарна група, яка займається виключно питанням звільнення заручників. Колишній голова Служби безпеки України призначив в цю групу представником Віктора Медведчука. Я маю визнати, що найбільш ефективним виявився Віктор Медведчук. Екс-голова СБУ Валентин Наливайченко слова президента заперечує.
Насправді, за дорученням президента Порошенка був призначений Медведчук в так звану гуманітарну групу. На прес-конференції була як мінімум неправда сказана. Ми надіслали запит в СБУ, аби отримати офіційне підтвердження уповноваження Медведчука задля такої відповідальної державної місії, як звільнення українських полонених. Запитувана вами особа бере участь у роботі гуманітарної підгрупи тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході України, відповідно до наданих керівництвом держави повноважень. Ми бачимо, що українська влада як мінімум не заважає Медведчуку. Сьогодні Медведчук повністю повернувся в публічну українську політику як системний гравець. Взяв під контроль інформаційний телеканал 112 та Ньюзван, увійшов до партії Рабіновича «За життя», став головою її політради, скоординував об'єднавчий процес проросійських політсил, які нещодавно висунули кандидатуру Юрія Бойка для участі в президентських виборах. То ким є Віктор Медведчук та Петро Порошенко? Друзями, ворогами чи спільниками? Політичний оглядач Максим Каменєв пояснює, проросійська риторика Медведчука допомагає об'єднувати проукраїнського виборця навколо патріотичних гасел Петра Порошенка, з якими той прагне переобратися на другий термін. Соціологічні рейтинги свідчать про те, що єдиний опонент, якого Порошенко може перемогти у другому турі президентських виборів, це Юрій Бойко. І тому, звісно, Порошенко до певної міри вигідно, щоб у другому турі він опинився разом з проросійським кандидатом. І, звісно, що тоді частина людей, частина виборців, які не підтримують президента, опиняться у ситуації, коли треба вибирати з двох зол, і вони, скоріш за все, проголосують за чинного президента, аніж за відкрито проросійського кандидата. Можливо, підтвердженням того, що Банковій вигідно тримати проросійського політика в українській політиці, слугують регулярні зустрічі Медведчука з найвищим керівництвом держави. 24 жовтня 2018 року. Адміністрація президента, 17:09. Біля бокового заїзду до адміністрації президента чекають автомобілі супроводу Віктора Медведчука. 18:37. Більше ніж за годину Мерседес Медведчука виїжджає з арки. – 27 жовтня 2018 року, 18:35. Кортеж Петра Порошенка залишає адміністрацію президента. 19:10 – Обухівська траса. Кортеж Віктора Медведчука повертає в селище, де живе президент Порошенко. Ми рушаємо слідом, аби зафіксувати, чи не в гості до президента приїхав Медведчук. Ми щось порушили? Але нас одразу ж із застосуванням спецзасобів зупиняє поліція. Я вибачаюсь, ми порушили? Ми щось порушили? Просто, пожалуйста, да, конечно. Ми просто поспішаємо, якщо є причина зупинки. Куди поспішаєте? А? Що там все трапилося? Ну, яка різниця? Ми Ви щось порушили? поспішаєте, десь працюєте, чи що? А? Які питання? Ну, нас чекають. Які у вас Так питання? водію питання є, да, я ж об'яснив. Десь працюєте, так, чи куди там? Перевірте, будь ласка, зробіть свою роботу і відпустіть, якщо немає до нас претензій, тому що нам потрібно їхати. Гарного вечора. Врешті поліціянти нас відпускають, і ми під'їжджаємо до маєтку Порошенка. Одна автівка з його кортежу чекає на початку президентського паркану. Інші автомобілі кортежу стоять біля гостьових воріт маєтку. Тут бачимо один з мерседесів, на якому їздить Порошенко. Серед автівок президентської охорони помічаємо і мерседес супроводу Віктора Медведчука. Щойно ми розвертаємося, бачимо, що автомобіля вже немає. Ми виходимо з автівки, аби контролювати двоє воріт і не пропустити, якщо Медведчук виїжджатиме з території. У нас перевіряють документи. Якщо потрібно посвідчення оператора, Так, можна ваше посвідчення.
Позашляховик з президентського кортежу патрулює вулицю. Хоча за нашими спостереженнями, після приїзду президента додому всі машини його кортежу роз'їжджаються протягом 10 хвилин. 19:40. Охоронці збираються на повороті до президентського маєтку. 20:02. Позашляховик з кортежу президента стає посеред дороги. Вмикає дальнє світло. За позашляховиком бачимо, як з кута президентського паркану виїжджає «Мерседес». Позашляховик одразу рушає. Виявляється, президентський маєток має 3 ворота. Їх виїзд заріс травою. Але після виїзду «Мерседеса» можна розгледіти свіжі сліди від колес. Згодом роз'їжджаються автівки кортежу президента. Схоже, ми зафіксували, як протягом 1 тижня Порошенко і Віктор Медведчук зустрічалися щонайменше двічі в адміністрації президента та вдома у Порошенка. А вже наступного тижня Росія ввела санкції проти 322 громадян України та 68 компаній. За невеликим виключенням, це список дуже достойних людей, які є в російському списку, включно з моїм сином, включно з половиною моєї адміністрації, з великою кількістю народних депутатів, більшості членів коаліції. Важко сказати, чи Медведчук погоджував цей список з Порошенком. Якщо він продовжує їздити до Порошенка, то він мав таку можливість. Те, що президент і його команда спробували максимально для себе отримати дивіденди, вони використали це для того, щоб показати, що ми патріоти, і от наш патріотизм доведений в тому, що в Росії нас вважають своїми ворогами. Під час нашого спостереження протягом майже 4 місяців ми помітили, що Віктор Медведчук регулярно приїжджає до адміністрації президента. При цьому, схоже, подібні зустрічі в АП намагаються не афішувати. В ті дні, коли ми таємно знімали візити Медведчука, автівки супроводу стояли біля заїзду до АП, не ховаючись. Але щойно ми починали знімати відкрито, як візити кума Путіна до адміністрації президента України намагалися утаємничити. 5 листопада 2018 року. Адміністрація президента. Кортеж Віктора Медведчука заїжджає у боковий заїзд. Автівка супроводу тримає нас у арці, допоки «Мерседес» Медведчука не зникне у дворі адміністрації президента. Цим самим шляхом Медведчук чомусь вирішив не виїжджати. Натомість автівка супроводу переїхала до іншого виїзду з АП, що на вулиці Інститутській. 17 листопада 2018 року. Адміністрація президента, 16:34. Автівка супроводу Віктора Медведчука чекає вже в іншому кварталі біля адміністрації президента. 17:40. Кортеж з 2 «Мерседесів» виїжджає з арки, що веде до адміністрації президента. От тільки автівки мають інші номерні знаки, ніж кортеж Медведчука. І звична автівка супроводу Медведчука, «Мерседес Віто», не їде за ними. Але ми проїхали кілька кілометрів слідом, і вже на оболоні «Мерседес Віто» нас доганяє автівки, які виїхали з арки. В цій ситуації Петру Олексійовичу краще вийти і відверто розказати про те, про що вони там говорять, тому що він зараз позиціонує себе як патріот. І тут оці контакти з Медведчуком, вони просто дисонують дуже. Можливо, щільні контакти Віктора Медведчука з президентом Порошенко пояснюються обміном заручниками. Слава Україні!
Заради цього приватний літак Віктора Медведчука став єдиним, якому влада Росії та України дозволили пряме авіасполучення між країнами. Тут знову допомогли спецслужби. Голова СБУ Василь Грицак виняткову преференцію прямих перельотів пояснив виключно участю Віктора Медведчука у гуманітарній підгрупі у Мінську. Представниця України у мінських перемовинах віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко каже, що Росія повністю заблокувала обмін і звільнення українських заручників. Натомість ми з'ясували, що Віктор Медведчук використовує право прямого авіасполучення з Росією не лише у державних цілях, але й бізнесових. У 2016-му схеми задокументували, як літаком Медведчука з Москви разом з Віктором Володимировичем прилетіли його близький та давній соратник, народний депутат від опозиційного блоку Тарас Козак та бізнесмен Нісан Моїсеєв. Ані Тарас Козак, ані Нісан Моїсеєв не уповноважені брати участь у міждержавних комунікаціях щодо звільнення заручників. Натомість обидва мають українсько-російські бізнес-інтереси. Наприклад, нещодавно депутат Козак став офіційним власником українського телеканалу «Ньюзван». Моніторинг пасажирів приватного літака Віктора Медведчука, який продовжує регулярно і напряму літати до Росії, показав, лише у 2018 році Тарас Козак 8 разів літав разом із Медведчуком до Російської Федерації, з яких 7 разів до Москви і 1 раз до Анапи. Сам Медведчук від початку 2018 року літав до Росії 21 раз. Нам вдалося дістати ще один доказ того, що своє виключне право прямого авіасполучення з Росією Віктор Медведчук використовує у власних бізнес-інтересах. Відповідно до даних наших джерел, протягом 2018 року Віктор Медведчук з дружиною Оксаною Марченко літали з Києва у місто Анапа, Росія, разом з Наталією Лавренюк на одному літаку напряму. Лавренюк фігурувала у розслідуванні схем «Нафта для куми Путіна» про бізнес дружини Медведчука в Росії. Журналіст Максим Савчук встановив, що Наталія Лавренюк є серед акціонерів компанії «НЗН Петрет», яка через низку кіпрських фірм належить дружині Медведчука Оксані Марченко. Ця фірма отримала право на видобуток нафти з одного з 3 найбільших родовищ на території Росії. 3 вересня 2018 року. Аеропорт Київ, 20:29. З Москви з зупинкою у Мінську прилетів літак Гольфстрім G450 з бортовим номером T7BRG. У літаку бачимо Тараса Козака, ще одного чоловіка та жінку. З бізнес-терміналу аеропорту виходять бізнесмен Нісан Моїсеєв та нардеп Тарас Козак. За інформацією з наших джерел, Тарас Козак лише у 2018-му здійснив щонайменше 10 перельотів до Росії через білоруські міста Мінськ та Гомель. Усі 10 разів депутат Козак літав приватним літаком з бортовим номером T7BRG. Можливо, спільний переліт з Москви депутата і бізнесмена. Співпадіння? 27 жовтня 2017 року. Аеропорт Київ, 40 хвилин по опівночі. Борт T7BRG летить із Москви через Мінськ та сідає у Києві. Серед пасажирів – народний депутат Тарас Козак і бізнесмен Нісан Моїсеєв. Можливо, після того, як Медведчук остаточно занурився в українську політику, його бізнес-питаннями став опікуватися давній соратник Тарас Козак. Саме про це може свідчити як їх спільні вояжі в Росію, так і спільні перельоти Козака з бізнесменом Нісаном Моїсеєвим. Нісан Моїсеєв – це той самий бізнесмен, якого схеми у 2016-му зафіксували разом з Медведчуком і Козаком в Жулянах, коли вони всі троє поверталися з Москви одним літаком. Це той самий бізнесмен, який після початку російської гібридної війни на сході України зміг стати власником частини російського нафтогазового бізнесу в Україні. А це майже 150 заправок, переважно під брендом ТНК, мережу «Нафтобаз» та Лисичанський нафтопереробний завод. Покупцем виявилася маловідома швейцарська фірма «Glusco Energy». Це дочірня структура іншої швейцарської фірми – Proton Energy Group. Офіційний власник – ізраїльський бізнесмен Нісан Моїсеєв.
Низка журналістських розслідувань вказувала, що за цією людиною насправді може стояти Віктор Медведчук, кум президента Росії Володимира Путіна. Журналістам програми «Схеми» вдалося зафіксувати їх спільний переліт, наочне підтвердження зв'язку між Мойсеєвим та Медведчуком. Тоді бізнесмен Мойсеєв переконував Схеми, що російські активи – його, а Медведчук спростував зв'язок з цими компаніями. Нас пов'язують дружні відносини, а не ділові. Ніякого відношення пан Медведчук до цих компаній не має. Вони належать мені. Я їх єдиний власник. Паралельно з успіхом на ринку нафтопродуктів компанії Мойсеєва отримали перемогу на українському ринку скрапленого газу, а саме монополізували поставку газу з Росії до України. І в цьому, схоже, їм теж допомогла українська спецслужба. Схеми вже розповідали, як наприкінці 2016 року у імпортерів скрапленого газу почались проблеми з СБУ, Мінекономрозвитку та на митниці, в той час, як російська сторона синхронно почала сприяти конкретним компаніям. Таможенная служба здесь начала резко с СБУ расчищать территорию, то есть начала давить наших. А там Федеральная служба экспортного контроля определила Протон и там его дочерние структуры типа Глузко как единственного экспортера ресурса Роснефти. Наше розслідування тоді виявило, ринок зачистили під 4 фірми, одна з яких – Глузко Україна, Нісана Мойсеєва і ще 3 через менеджерів також із нею пов'язані. Усі вони безперебійно і у великих обсягах почали ввозити в Україну газ Роснефті. Вот какого человека могли быть такие синхронные действия с той и с этой стороны? Ну, кроме как фамилию Медведчук, у меня никаких ассоциаций не было. Компанії Мойсеєва отримали практично монопольне право і можливість завозити в Україну не тільки російську нафту та російський скраплений газ, а й російське дизельне пальне. Так, за даними видання «Ліга Бізнес», у березні 2016 року швейцарська компанія, яка пов'язана з оточенням Віктора Медведчука, отримала у власність актив, за який довгий час боролися в судах Україна та Росія – нафтопродуктопровід «Прикарпат-Захід-Транс». Что касается трубы, действительно, эта магистраль наращивает прокачки. В текущем ноябре будет рекорд установлен, такой исторический. Ждем порядка 280 тысяч тонн топлива только для внутреннего рынка. Тепер на ній заробляють компанії «Протон» і «Глузко» Нісана Мойсеєва, авіапопутника Віктора Медведчука та його найближчого соратника Тараса Козака. Функция «Протона» заканчивается на границе. Дальше топливо попадает по трубе в Украину. По сути, их талант, да, скажем так, или их сила, она содержится не в Украине. Она содержится в способности получить такой контракт у Роснефти. Хоча бізнесмен Мойсеєв відкидає зв'язок Віктора Медведчука з монопольним успіхом свого бізнесу, він здебільшого будується на синхронному сприянні влади двох країн – Росії та України. І головний його актив, по суті, це його зв'язок з Володимиром Путіним і можливість вирішити якісь питання для бізнесу. А Віктор Медведчук дуже вдало капіталізує цей свій зв'язок. Йому, як людині, скажімо, яка прямо асоціюється в Україні з Володимиром Путіним, немає сенсу легалізувати це і будувати, тому що якщо влада зміниться, наприклад, то зрозуміло, що у цієї кампанії можуть виникнути проблеми. Отже, після зміни влади та обрання Україною європейського вектору Росія починає військову агресію саме за допомогою учасників конференцій українського вибору. Сам Медведчук отримує в Україні особливий статус прямого перемовника з Путіним. Під контроль оточення Віктора Медведчука переходять одразу декілька українських телеканалів. Оточення Медведчука за згоди Росії та України отримує привілейоване становище на ринку нафтопродуктів та скрапленого газу. А особисто Віктор Володимирович Медведчук, кум президента Росії Володимира Путіна, збирається балотуватись до Верховної Ради України. Медведчук виступає за нову конституцію, яка б закріпила федералізацію, перехід до парламентської республіки та новий статус Донбасу. Усе це можливо реалізувати саме в стінах українського парламенту.
Вот когда в 2012 году я создавал общественное движение «Украинские выборы», все думали, что это партия. Кстати, до сих пор многие думают, что это партия, хотя это общественная организация. Мы тогда поставили задачу популяризации идей определенных в обществе. И мне никто не верил, что я не буду участвовать в выборах 2012 года. А такой задачи не ставилось, потому что я считал, что эти идеи должны сегодня войти в почву сознания, в почву отношения людей и разъяснить им правильно, что ждет будущее Украины. Сегодня, когда я официально, публично согласился войти в партию «За життя», естественно, что стоит вопрос моего вхождения в парламент, если партия этого добьется. І все це під акомпанемент майже щотижневих прямих авіаперельотів до Росії та регулярних кількагодинних відвідин адміністрації президента України Петра Порошенка. Я думаю, що ці люди, вони просто підігрують одне одному. Тобто Порошенко не заважає Медведчуку, а Медведчук досягає певних своїх цілей і завдяки тому, що президент не заважає йому це робити. Чи зміг би Віктор Медведчук за майже 5 років війни з Росією стати тим, ким став зараз, якби йому були не раді там, у Кремлі, або тут, у адміністрації Петра Порошенка? На наші запитання в адміністрації президента відповіли наступне. Президент Петро Порошенко не мав, не має і не збирається мати жодних спільних бізнес-інтересів чи бізнесів зі спецпредставником СБУ з питань звільнення заручників в гуманітарній підгрупі ТГК в Мінську Віктором Медведчуком. Президент провів кілька зустрічей з Медведчуком, на яких висловив незадоволення через затягування процесу звільнення українських політв'язнів Кремля, яких незаконно отримують в Росії та на окупованих нею територіях, і виключно для зрушення з мертвої точки цього питання. Президент Порошенко відкрито називає Росію країною-агресором і не поділяє ідеї та політичні висловлювання Віктора Медведчука. Але президент також неодноразово заявляв, що готовий вести переговори з усіма, навіть з чортом, для того, щоб звільнити наших бранців. Прес-служба адміністрації президента. Ми також звернулися по коментарі до всіх фігурантів нашого матеріалу. Віктора Медведчука, Тараса Козака, Нісана Моїсеєва. Ніхто з них до виходу програми в ефір свої вояжі, візити та зв'язки не прокоментував.